Останнім часом розповсюджується інформація про нібито припинення роботи Покровського ЦНАПу з 1 травня. Керівниця установи прокоментувала цю ситуацію. Так от, хочу заспокоїти наших мешканців, що центр надання адміністративних послуг працює в штатному режимі. Ми надаємо весь перелік послуг, які у нас затверджені розпорядженням очільника військової адміністрації. І наразі це 339 послуг, з якими можна ознайомитись на нашому веб-сайті. Продовжують у Покровському ЦНАПі надавати паспортні послуги, які користуються великим попитом. Кожен понеділок відкривається електронна черга на поточний тиждень. І наразі вже немає таких великих черг. Протягом тижня можна спокійно прийти і отримати талончик і подати заявку на закордонний паспорт або ID-паспорт. Наразі вже немає такої напруги, тому звертайтесь спокійно, без черги, ми подамо заявку. Тимчасово припинено у Покровську роботу паспортного столу. Будівля підрозділу Державної міграційної служби зазнала пошкоджень внаслідок обстрілу росіян. Тож наразі фахівці установи перебувають у відпустках. Тому нас обслуговує територіальний підрозділ, який знаходиться в Олександрівці, але це не припиняє роботу зовсім міграційної служби. Якщо потрібно вклеїти фото 45 років, 25 років, то потрібно звертатися або в Олександрівку, або наразі ми чекаємо, що будуть відкриті ще деякі територіальні підрозділи Державної міграційної служби. Покровський ЦНАП продовжує надавати також послуги з реєстрації зруйнованого і пошкодженого майна. Спеціалісти надають як консультаційну допомогу, так і вносять дані в реєстри. Є проблема з внесенням майна в реєстр речових прав, але над її вирішенням працюють. Так, у нас наразі працює лише один державний реєстратор, тому черги, на жаль, дуже великі. Але з сьогоднішнього дня у нас в штаті є ще один державний реєстратор, яка вже пройшла спецперевірку. Зараз вона пройде навчання, отримає логін і пароль. Я сподіваюся, що це буде протягом двох тижнів, не більше. І вона також повноцінно буде надавати послуги з державної реєстрації майнових прав. Також громадяни можуть звертатися до Покровського ЦНАПу за допомогою в користуванні порталом «Дія». Крім того, в установі можна скористатися місцями для самообслуговування. У кожному територіальному підрозділі і на центральному офісі є ноутбуки для самостійної роботи в застосунку «Дія». У ЦНАПі продовжує працювати сектор реєстрації актів цивільного стану. Доступна послуга є «Малятко». Установа відкрита для відвідувачів з понеділка по п'ятницю з 8 до 17, у суботу до 12 години.